Радіоспорт представляет. Привіт слухачам найспортивнішого радіо планети. За вікном передолімпійська середа, 27 липня. Поки наші олімпійці готують костюми до карнавалу у Ріо-де-Жанейро, ми продовжуємо знайомити вас з визначними особистостями вітчизняної королеви спорту. В студії для вас працюють Олексій Кулівець та Ольга Яроцька. І ми починаємо 26-й випуск жорсткої атлетики. Радіоспорт. Трошки більше 10 років тому, 11 березня 2006 року в Москві в спортивному комплексі «Олімпійський» розігрувалися медалі чемпіонату світу в бігу на 1500 метрів. Головні фаворити фіналу – два кенійця – Кіпчирчич Комен та Нгвенія – неспішно повели за біг, лишаючи розв'язку на заключну частину дистанції. Цей час в середині групи біг і наш Іван Гешко – звичайний чернівецький парубок. Ну не зовсім звичайний. Діючий на той момент чемпіон Європи. І ось за три кола до фінішу кенійський дует починає розганяти учасників фіналу. Наближається розв'язка. Швидкість на колі збільшується з 31 до 28 секунд. Щільна група починає рватися. І тільки турок Халі Акас і наш Іван продовжують триматися за кенійцями. Щойно лунає дзвоник, що сповіщає про початок фінального кола, Іван займає другу позицію, відразу за Коменом. А вже на передостанній прямій вмикає свій фініш і з легкістю обходить фаворита. Останній та фінальна пряма проходить за тотальної переваги Івана Гешка. Кенійці нічим не змогли відповісти на такий швидкий біг. І ось цей момент. Іван здіймає руки догори та перетинає фінішну лінію в новому статусі – статусі чемпіона світу. Потім була купа емоцій та два прапори України – по одному в кожну руку. Біла гроза чорного континенту, ламаючи всі існуючі традиції середніх дистанцій, перемагає кенійців, тим самим змушуючи говорити про себе цілий світ. Нам є чим пишатись. Радіоспорт. Сьогоднішній наш гість Іван Гешко, заслужений майстер спорту України з легкої атлетики, бронзовий призер чемпіонату світу та срібний призер чемпіонату Європи з бігу на 1500 метрів, чемпіон Європи та світу на 1500 метрів в приміщенні, учасник Олімпійських ігор в Сіднеї, Афінах та Пекіні та рекордсмен України на дистанціях 1500 метрів та одну милю. Кращий спортсмен України 2006 року. Доброго дня. Доброго дня всім. Привіт, Іване, як твої справи? Нічого, нормально все. Ну, добре, і ми розпочинаємо. А розпочинаємо ми з бліц-запитань. Для тебе ми підготували особливі бліц-запитання, і це запитання про твої особисті рекорди на всіх дистанціях. Пам'ятаєш? Так, так, майже, як кажуть, якщо взяти перерахувати, то всі майже пам'ятаю. Ну, давай, починаємо. Зараз перевіримо. Давайте. 800 метрів. 1:45.41. 1000 метрів. 2:19.08. 1500 метрів. 3:30.33. Одна миля. 3:50.09. 2000 метрів. 5:03, ну там 80. 91. 90, ну майже так. І останнє 3000 метрів. Ну 3000 метрів це особистий рекорд. 7:52.23. Так. І 1500 метрів в приміщенні. 3:33.99. Чудово, ти відмінно справився. Дякую. З цим завданням. Ну і переходимо до блоку основних запитань. Ти справжній господар, навіть маєш свою теплицю. Так. Скажи, як цього року добрий врожай? Ну, батьки і моя бабулька моя, вони нас приучали до землі, тому що в дійсності колись давно, ми знаємо, наші предки, моя бабуся, мої батьки, ми жили завжди з городу. Тому завжди я люблю працювати, у мене вдома є і теплиця, там навіть такі, знаєте, я закинув був в інтернет, що обробляю, готую теплицю до ранньої весною для того, щоб посадити вже розсаду, і там деякі казали мені, що, у мене раби дома роблять, знаєте це, ну, потім вже була така переписочка, і я сказав, що, що не раби, я сам люблю працювати, тому що у мене вдома є невеличке господарство таке для себе, саме у плані того, що в мене город, все, що, як кажуть, можна посадити, в мене все є, більше 100 дерев. Ну і починаючи з травня місяця, з перших, що доходить, це черешня в теплиці, раніше трошки там помідори, огірки. А черешні, починаючи з середини травня місяця, вони доходять. І майже до цього часу, от одна в мене десь
за 12 черешень, одна позаводно йде. Потім починаються абрикоси, тепер сливи, зараз вже яблуки пішли. Ну і так ціле літо, виноград уже майже через більше 12 видів винограду у мене є, які теж такі є й по кілограмові грони. Тому мені це цікаво, і кажуть, ми зараз ці всі продукти з упевненістю можу сказати, що вони без ГМО, тому що я не використовую ніякі ні гербіциди, ніякі там проти якихось там є і зараз вносять і бризкають там від якихось комах чи ще щось. Ну, все натурально, воно можливо якісь немає, кажуть, такий товарний вигляд. Але я впевнений в тому, що воно здорово для діток, воно, кажуть, приносить тільки користь. Як знаєте, кажуть і старші люди, що саме краще яблуко це то, в якому воно червиве. Тому що червак він не залізе в то яблуко, як ми бачимо, ті, що продають яблуко, як намальовані, так, як і в нас в магазинах. Вони обходять обробку там більше 30 раз за сезон. Це майже кожних 4-5 день їх обрискують. А це має все, кажуть, всі продукти з городу без ГМО. Тобто городину тобі купувати не доводиться? Ні. Я майже ніколи не використовую, не купляю, тому що все вже дійшло до того часу, що сад вже виріс, і мені вже буквально декілька останніх років я забезпечений своєю городиною, своїми яблуками, фруктами, овочами і всім. Напевно, доводиться купувати лише апельсини взимку. І все. Ну, знаєте, коли сказали, апельсин – це не наш продукт. Багато коли сказали, що я багато там не виїжджаю на збори, кудись або ще щось тренуватися. Так, я майже тренувався постійно вдома, і моя лікарша, Лисенка Алла Ілінічна, вона досить відома у спортивному крузі і серед спортсменів. Вона каже, що людина повинна їсти там, де вона живе, з того городу, там, що виросло, там же тренуватися, тому що коли ми кудись інше десь переїжджаємо, щось починаємо змінювати теж і клімат, дислокацію. Організм не в тому, що ми, ну, і так ми багато дуже тренуємося, на виснаження, кажуть, на виживання, і тут ми ще міняємо, і ще плюс такі навантаження. Тому я завжди дотримуюсь того, що треба їсти то, що наш, той продукт, який є наш. Отак, ми поступово з однієї теми перейшли до спорту. Поговоримо про твій спортивний шлях. Розкажи нашим слухачам, яким чином звела вас доля з твоїм наставником Георгієм Мироніком. Ну, хочу сказати, була така, розкажу, яка була ситуація. На стадіоні раніше, на жаль, зараз вже відмінили уроки фізкультури, знаєте. Ну, я думаю, що на превеликий жаль, але я буду докладати зусиль, і, можливо, ті люди, які згідні зі мною, що фізкультуру ні в якому разі не можна відміняти. Знаєте, у нас беруть за розвиток медицини, але треба брати спочатку за розвиток тієї проблеми, яка приводить нас до проблеми медицини, щоб бути здоровими. І здаючи норматив саме на 1500 метрів, вони кажуть, в мене і спочатку стала моя коронною дистанцією, тому що були в п'ятому класі збіг на 1500 метрів. І я пробіг, він тренер був присутній на стадіоні, тому що він ходив, і як кожен тренер, ходить по школах і шукає таланти. І побачив, коли я пробіг, я свого однокласника, який за мною пробіг другий, виграв у нього майже 200 метрів. І він мені зразу каже, Іван, там, він вже узнав, як мене звати, учителя фізкультури, каже, я запрошую тебе на легку атлетику, приходи до нас. Але я вже перед тим ходив, там був у нас попри той спортзал, і бачив, як там є кольця, діти граються, мені це було дуже цікаво, тому що самого дитинства завжди любив там, чомусь, ну, спортивному комусь сперечанням, там десь перепригнути, десь там щось закинути, там по деревах полазити. Я з радістю сказав, все, на яку годину я прийду, ще на півгодини раніше прийшов, щоб не запізнитися. Ну і от з цього моменту почався у нас, кажу, така співпраця, я ходив день на легкоатлетку, день на футбол, тому що мені мало було, щоб один день тільки займатися. Легкоатлетка була тільки три рази, тому що для початкових груп. І я ходив день туди, день на футбол, день на легкоатлетику. Зрозуміло. От продовжуючи тему тренера, ти не змінював тренера. І так, спочатку до кінця ти тренувався з одним тренером, так? Так, ти так рахував, скільки років взагалі ти пропрацював з тренером? Ну, само собою, якщо брати, з 89-го року у мене була перша грамота з легкоатлетики, тому що майже правильно він запропонував, що мені піти на легку атлетику. І там буквально через місяць-півтора я вже взяв участь у легкоатлетичному кросі, який проходив у нас в лісі перший раз. І як зараз пам'ятаю, приніс мені тренер Шиповки. Я потім вже пізніше взяв, що це є. Такі подивився, думаю, що це є, для чого воно, що це взуває і біжає. Я дійсно взув, то легко в тому бігти. Я посів ще тоді друге місце, хоча зі мною бігли спортсмени, які старші на 4-5 років від мене були, але я посів друге місце. Знаєте, і от якщо брати то і до, можна сказати, до сьогоднішнього дня, це майже більше 25 років, 27 років, 27 рік, ми разом і
працюємо, хоч і на даний момент я вже активно так не займаюся, як не хотілося, хоча в цьому році я вже біг і по одному тренуванню в день, брав участь в декілька забігів в Україні, полумарафонах, які це, але біг по 10 кілометрів, по паралізації, само собі для свого задоволення, тому що людина, яка займається своєю любимою справою, вона отримує задоволення, я отримую задоволення від бігу і від тої масовості, від того, кажу, адреналіну, той кайф, і ті люди, які приймають участь в таких масових забігах, де біже декілька тисяч людей, вони тільки вони можуть зрозуміти, яке це є задоволення. Ну і насамперед це здоровий спосіб життя і популяризація для молодого покоління, яке не впевнений тому, що потрібно цю справу робити. Ну так, більше 25 років – це такий поважний вже термін. І, до речі, ти перебив нашу попередню гостю, Наталю Тобіас. Вона своїм тренером займається 20 років. Ну, тут цікаво було дізнатися, як у тебе це. Так, ми знаємо і прекрасно знаємо, коли ще не була не Тобіас, коли ще була під іншою фамілією. Буквально, можна сказати, що починаючи майже з її, пам'ятаю, з юніорського віку свого, досить хороша і сильна спортсменка, призерка Олімпійських ігор і переможниця, і має досить високі результати. Так що приємно згадати. От ти сказав, що певний час ти поєднував легку атлетику з футболом. Коли і яким чином ти зробив свій остаточний вибір? Ну, хочу сказати, що і не тільки і футбол, і гандбол, і хокей на траві, і всі спортивні секції, які були силові, там, наприклад, у нас в спортивній школі, то я всіх їх відвідував, і коли тренери почали звіряти перед собою звіт і робити по журналах, знаєте, там бах, дивляться, Гешко, в того є, в того є, знаєте. Потім смішно, але зараз вже в 8 класі, коли я зрозумів, що ну, футбол важко чогось досягти, тому що там чув, там когось забирали в спортивний інтернат, там, але щоб попасти туди, треба мати певні кошти, кажуть, ну, немалі, тому що знаєте, як воно розвивалося на даний момент, і теж так же само розмови кажуть, що щоб попасти в великий футбол, потрібно перед цим багато коштів вкласти. Ну і коли гра на полі, то я зрозумів, всі хочуть нас знати, всі хочуть забивати. А назад ніхто не хоче повертатися. І я грав і в нападі, і в захисті, і півзахисті. І пізніше я зрозумів, що а тим часом мені получалося досить гарно, тому що своїх однолітків і старших спортсменів на рік-два я в них перемагав. Я зрозумів, що мені треба вже чимось визначитись. Не кажу, за двома зайцями не гнатися. Хоча паралельно я ще грав за збірну школи, там на район грали, тому що знаєте, ну легкоатлети, вони щоб ми не говорили, ну футбол без легкоатлетики, без спеціальної витривалості, без скоросної витривалості він нікуди не піде. Тому що ми знаємо, навіть якщо брати статистику, то от всі відомі гірки, в них досить високі результати на тих же 60 метрів, на 100 метрів, тому що без ривка на місці не пограєш. І воно велику роль відіграє саме легка атлетика. І я ще грав, але вже остаточно, вже з 8 класу, закінчив 8 клас, я закінчив ходити на футбол і вже остаточно рішив займатися легкоатлеткою. Тим більше вже почав для того, щоб досягти високих результатів. Потрібно було вже проводити 2 тренування в день, ну і з часом надало свої результати. От згадуючи такий юнацький спорт, який вважаєш для себе найуспішнішим з перших таких? Ну, з самих перших, знаєте, вже як хочу сказати, ще почати з того, що ну, мій тренер до цього часу не був такий, як кажуть, щоб знав, щоб були готові до спортсменів, яких там на середній дистанції там когось більше, ніж школярів. Ну і перший розряд для нього також це було б велике досягнення. Але ну, їдучи на чемпіонати України, везучи там спортсменів, він учився, багато цікавився і каже: ну, ми їдемо на змагання, наші дітки приїжджають, прибігають там постійно там в третьому десятку. В чому проблема? Ну і наче спілкуватися з іншими тренерами, там з Києва, там з Харкова, ще дітки кажуть, да, для того, щоб досягти результату, треба потренуватися 2 рази в день. 2 тренування в день. 2 тренування, так? І з часом ввів наш розклад. Я ранком ставав 6:20-6:30 перед школою, йшов біг 5-6 кілометрів. І буквально через півроку, рік пішов розрив в результатах. Я скидав по 20-30 секунд на тих же 1500 метрів, на 3 кілометри по пів мін по 30 секунд. Воно дало свої результати. Ну і з цього, він каже, як має 2 руки, 2 ноги, такі самі діти, як там, а ті біжать, а наші не біжать. Ну і з цього ж часу почав я виступати і в 10 класі вже на чемпіонаті України по юнаках, у якій проходили були перші юнацькі ігри під патронатом президента України тоді Кучми, як пам'ятаю. І ми біг я перший день 2 кілометри з перешкодами. Я посів 2 місце, і на другий день я біг 3 кілометри. І стартанув, як пам'ятаю, стартанули по дистанції, я стартнув майже останнім. І по кругу, все по кругу, по одному два я обганяв. І на останній круг я виходжу, доганяю першого, обходжу його. І отак ми з ним
як кажуть, в одну лінію бігли майже до самого фінішу на останню сотню виконувався. Думаю, ну все, я вже другий був, ну хоч перший. Я буквально виграв у нього 0,1 секунди. 8.43.27 у мене, а у нього 8.43.37 було. От, і от це така одна з перших перемог, і це було вище першого розряду. Ну і це я тільки був ще в 10 класі, навіть не 11, що в мене ще був рік запасу. І це було, як кажуть, дало той результат тих тренувань, які ми робили. І, ну, аналізуючи це, тренер вже розумів, що ми на правильній дорозі, тому що з кожним сезоном результат у мене ріс. Ну, так і юнацькі змагання. Наступний рік був 96-й рік, я пам'ятаю, це був Олімпійський рік, були дуже складний. І тоді був якраз юнацький чемпіонат світу Португалії. Ми так планували туди поїхати, тому що в той рік я вже пробіг Олімпійський 3,54 1500 метрів, виконав норматив мого кандидата майстра спорту. Це до цього юнаки майже бігли там в середньому 4 минути. Але тоді, в зв'язку з складною ситуацією, грошей не було. Там хотіло, що 6 чи 8 чоловік повезти, але не повезли нікого на чемпіонат світу. І так юнацький спорт, кажуть, закінчився на цьому. Ну добре, а от щодо юніорського спорту і перші виїзди за кордон, що для тебе пам'ятає? Якщо брати все по роках, я майже кожен рік все пам'ятаю, можу розказати. Перший виїзд був це, ну, по-перше, перші змагання, коли я рік після школи я нікуди не поступав, якщо брати вже по автобіографії, нікуди не поступив. Я продовжував займатися, для того, тому що, по-перше, щоб поступити кудись в інститут, ну, кудись, можна говорити, навіть кудись інший заклад в інше місто, не було для цього коштів, тому що потрібно навіть було, хоч би поступив за дурно, там можна було, але треба було кошти для проживання, для харчування, ну, і якщо б хотілося далі бігати. Деякі багато говорили, що ти бігаєш, ти краще кудись поступай, навчи, будеш мати якусь професію, а я хочу бігати, і я рік нікуди не поступав. Два тренування в день, їсти, бігати, спати. І буквально через рік, перший рік юніором, коли я був, я пробіг перший старт в Ужгороді 3.47.20, 1500. Там всі були в школі, тому що я прибіг, Сергій Лебідь прибіг тоді перший, я прибіг тоді другий. І там вже я повигравав таких спортсменів, які вже мали туди майстра спорту. Я за 150 метрів вийшов і їх обігнав. І буквально через дві неділі був Кубок України у Києві. Я тоді пробігаю 3.46.21 і виконую норматив майстра спорту. Тому що норматив майстра спорту був 3.46.24. І це був для мене такий, ну, велике досягнення, тому що перший рік у юніорах і вже майстер спорту. Я тоді сидів на стадіоні, як зараз пам'ятаю. До мене лише представники всіх вищих навчальних закладів. Все, Іван, поступай до нас, поступай до нас, поступай до нас. Бо в дійсності це є перевага любого спортсмена, який має більш-менш якісь досягнення. І любий навчальний заклад, вищий, середній, вони зацікавлені в тому, щоб спортсмени представляли самі їхні заклади на змаганнях всеукраїнських, і знаємо, і це на сусідній універсіаді, яка проходить також кожних два роки. Так? І це для них є дуже велико, ну, велико, щоб для них спортсмени ці у них навчалися. Ну, і, ну, я також не володію чи тою чи іншою ситуацією. В кінці було багато пропозицій, багато також пропозицій там було і до іншого тренера йти тренуватися. Якщо пам'ятаєте, де був такий, пам'ятаю, казати, Лафіцький, і, на жаль, він помер, це тренер Сергія Лебідя тоді, на той час, у Дніпропетровську. Він пробіг і сказав мені, приїхати до нас, на наступний рік буде чемпіонат світу. В Анесі, я обіцяю, більш ти пробіжиш там в районі 3.39 і зможеш боротися за призове місце. Ну, тоді багато думали і в кінці, ну, прийшли до висновку, що і тоді зіграв роль також тодішній тренер збірної по витривалості Колодєєв Ніколай Іванович. Сказав моєму тренеру, каже, ти його знайшов, у вас результат з кожним роком росте. Проаналізувавши останніх там 4-5 років результати, дійсно всі результати ростуть, на місці ми не стоїмо, каже, що залишається в тебе. І ми так до вересня місця тягнули, тому що пропозиція була там до вересня місця, і так ми кажемо, їхати, куди що шукати. Як я казав вже, яблунька на цьому гладі росте, її треба їсти, значить, ми тут і будемо. І от з цього періоду, я кажу, вже не було ніяких перемін, чи кудись йти, чи кудись не йти. І ми вже тут залишилися. Ну і перше це було тоді, якраз в 97-му році, це чемпіонат Європи в Любляні, в Словенії. Тоді я посів п'яте місце по юніорах. Це таке було одних з перших досягнень. І на наступний рік був чемпіонат світу, також я вже додав в результаті, пробіг 3.43.500 метрів і посів 11-те місце, попав у фінал, 11-те місце на чемпіонаті світу серед юніорів.
Ну, от ми поступово так потихеньку підібралися до твоїх визначених стартів. 2003 рік. Перший чемпіонат світу на повітрі і одразу бронзова нагорода. Ти очікував від себе такий успіх? Ну, за дійсності, за медалі навіть не думали. Думали, в районі 5-6 місце ми дійсності могли боротися, тому що перед цим був досить такий потужний сезон у мене. Я за 36 днів зробив майже був 12 стартів. Перед цим в мене було, ну, вже такі, кажуть, там невдачі були перед цим рік, там не було дуже важко заявитися, тому що на якихось таких стартах, ми вже знаємо, щоб середні дистанції де щось пробігти, потрібно бігти в компанії з пейсмейкерами, які ведуть хорошому високому темпі, щоб показати хороший результат. Хоча до цього я вже мав 3.37 і вже був на Олімпіаді в Сіднеї. І в 2002 році мені повезло, мене взяв до себе італіянський менеджер Джанні Де Мадоно, ну, дуже відомий у спортивному середовищі серед легкоатлетів, так. І взимку я поїхав тоді в Італію і зробив декілька стартів. Буквально з першого ж старту я встановив рекорд України на 1500 метрів в закритих приміщеннях. З першого старту, з другого ще покращив, і потім ще раз поїхав, пробіг, по-моєму, і так, теж там в районі 3.40. І поїхав в Афіни на останній старт перед чемпіонатом світу зимнього, який проходив потім у Бірмінгемі. І пробіг там теж 3.38, покращивши рекорд України, і поїхав на чемпіонат світу. На чемпіонат світу я попав у фінал, і там дуже досить складно. На чемпіонатах світу, на Олімпіадах, 1500-800 метрів, напевно, набагато складніше попасти у фінал, ніж боротися у фіналі. І на 800 метрів там взагалі дуже конкуренція дуже складна, тому що там останні три півфінали, два по часу, два перших і два по часу, знаєте, дуже складно. Ну і коли я попав у фінал, я кажу, боровся до кінця і посів тоді п'яте місце на чемпіонаті світу. Це також був такий, ну, вагомий для мене особисто високі досягнення. І починаючи потім з першого ж старту, бо не було вже проблем, щоб заявитися на якісь змагання високого рівня, тих же гран-прі, супер-гран-прі на той час було, тому що і етап золотої ліги, тому що тоді ще не було брилянтової ліги. І з першого старту у Мілані я пробігаю 1500 метрів, також зразу так, як і взимку, з рекорду України 3.67, по-моєму. І, як кажуть, кращий результат сезону у світі, знаєте. І тоді всі повідомили, як сам такий був трошки в шокі, тому що не розраховував на такий високий результат, але вийшов рівний біг, і буквально потім через декілька днів, 7-8, пробіг в Остраві, пробіг 1500 метрів, побіг 3.32.01, також ще май добавив, скинув до особистого рекорду, і через два дні пробіг 800 метрів, 1.45.41, я вже не пам'ятаю, в Дортмунді чи десь в Німеччині. Також декілька ще стартів і в Римі, все в районі оце 3.33, 3.34, 3.35, отак зробив досить багато стартів, плюс ще брав потім участь в чемпіонаті України, і така була насиченість. Але вже потім, пізніше аналізуючи все, я розумів, що я правильно роблю, тому що аналізуючи навіть інших спортсменів, я бачив, що дехто мені казав, ой, треба там менше стартів робити або ще щось. Наоборот, на мою думку, треба спортсмену багато розбігатися, щоб коли виходячи на основний старт, ти був впевнений, знаєте. І хочеться сказати, що в змаганнях менше спортсмен заганяється, там, виснажується, чим в змагальний процес. Тому що що? Три дні до змагань відпочиваєш, день після змагань відпочиваєш, там легка тренування, і виходить неділю, ми майже в такому релаксі. Куди б ми, як би не хотіли, якщо ми навіть пробіжимо по рекорду той же старт, то зробити якусь тренування, якусь конкретну роботу, то набагато ти більше виснажишся, чим у змаганнях. І тому, аналізуючи це всі, ми після чемпіонату, я пам'ятаю, як зараз, ми трошки, ну, після чемпіонату був деякий період між стартом, перед останнім стартом, перед чемпіонатом світу, куди я поїхав у Швейцарію, в Цюріх, по-моєму. І оцих 7-8 днів я жорстко потренувався. І коли я поїхав в Цюріх, я пробіг там 3.38, не показався, ну, результат, ну, досить був цей. Мені дуже важко тоді білося, але ми, ну, проаналізували, але ми зрозуміли, що там останній темповий біг був трошки лишній. Але це не було страшно, тому що ми, ну, вчилися і робили такі експерименти, щоб знати, як вийти на чемпіонат світу. І на чемпіонат світу, коли я вже трошки відпочив і
коли я біг забіги. Я забіг, коли біг півфінал, я повністю контролював цю дистанцію, тому що там треба було попасти в забігах там, в шістерку, а в півфіналі попасти там, в п'ятерку. Тому не було ніяких в мене проблем. Я вийшов, ну, коли з тренером спілкувався, там, по телефону спілкувалися, то я казав, що все нормально, кажу, ну, що туди нормальне відчуття, можна спокійно також боротися там, за п'яте-шосте місце, каже, можна боротися. І дуже класно, що кажуть, розрахував по дистанції так, тоді біг ще знаменитий Ель Геруш, рекордсмен світу, олімпійський чемпіон. І також я знав, що вони від Бернард Лагат, який також володіє другим результатом в світі в історії. Там Ель Геруш 3:26:00. Бернард Лагат, який до речі, до тепер бігає і попав зараз на Олімпійські ігри. Йому 41 рік. Він попав на Олімпійські ігри за збірну Америки на 5 кілометрів. Так. І я зрозумів, що ну, з ними має важче можливо боротися. А всі інші спортсмени, тому і тим більше аналізуючи те, що я багато зробив стартів, і ми знаємо, що офіційні старти це не одноразовий біг, а йде біжиш через день, три рази, і тому не всі спортсмени, можливо, там можуть розрахувати свої сили. І я не кажуть, не встрівав у боротьбу зразу за, там, за 400, за 500 метрів, а чекав буквально за останніх 100 метрів, я ще був шостий, а за метрів 20-30 я вийшов на третє місце, і так я посів місце, третє місце, і тоді була це, як кажуть, сенсація, тому що ніхто не розраховував, що я зможу боротися за медаль. Зрозуміло. Йдемо далі. 2004-2006 роки. Ти на всіх стартах був на висоті. Безліч перемог здобув. А от яка медаль для тебе найцінніша? Ну, знаєте, дійсно, ділити ті чи інші, вони всі для мене цінні, знаєте, тому що в кожної, кажуть, вкладено багато роботи. Ну, само собою, чемпіонат, це чемпіон світу, це само собою є досить вагома для мене медаль. Але також є, і в мене, кажуть, в мене весь комплект, і в мене є і бронза літнього чемпіонату, срібна зимнього чемпіонату світу в Будапешті, коли я буквально програв там трошки якось, не хватило буквально декілька метрів, тому що був короткий фініш, і, можливо, це моя була помилка, тому що треба було за 200 метрів ставати боротися, виходити на першу доріжку, а я позаяв, дотримав до останнього віража, а манеж, знаєте, він короткий, має там мало місця для маневру, і мені буквально не хватило, я програв там по фотофінішу тоді цьому кінійцю. Тому виділяти якісь ті чи інші. Також ну, досить мені подобалось перемоги, згадується, тільки були на фіналі гран-прі, коли останній круг я фінішував на 49 секунд. Там, за 200 метрів з 9-ї, 10-ї позиції, і за 150 чи 7-ї, 8-ї, за метрів 20-10 я виходив на перше місце. Знаєте, воно тоді так згадується. І коли проаналізував, що там знаменитий тренер Канова, італіянець, який тренує всіх кінійців, він там працює з ними багато років, то він мені коли показав, як я фінішнув останніх 1200 метрів, коли йому я набіг, не почавши 46 секунд перших 300 метрів, я пробіг на 3:33 я фінішнув, ну, пробіг 1500, то останніх 1200 2:46. Він коли проаналізував, каже, ти готовий як мінімум на 3:28 був тоді бігти. Але, як кажуть, не співпали зірки, треба було, кажуть, ну, як в нас в народі кажуть, треба бути, оказатися в нужне время, в нужном місці, знаєте. Тому так, ну, не вийшло мені, щоб поміняти, хоча б, ну, поміняти, як було, мрія завжди поміняти тих, вже пізніше, що можна було готовим поміняти 3 хвилини 30 секунд, щоб, як кажуть, існує такий, можливо, існує, не існує такий неформальний клуб, і кажуть, хто з 3:30 вибігає, знаєте. Ну, але як сталося вже те, як сталося, то задоволений тим, що як прийшла вся спортивна кар'єра. Ну, ми вже зрозуміли, що всі нагороди для тебе дуже цінні. Розкажи взагалі про медалі, цікаво. Ти їх збираєш, де зберігаєш, на видному місці? Ну, хочеться сказати, знаєте, я займаюся зараз багато громадською роботою, саме популяризацією здорового способу життя, популяризацією спорту. І тому вони майже в мене основні мої медалі, наприклад, то вони зберігаються в сейфі, а все інше, всі нагороди такі, то вони в мене зберігаються. Спеціально є для цього вдома відведене місце, велика кімната, там спеціально зроблені під них полочки, і всі нагороди, грамоти, вони зберігаються всі там. Але багато кажуть, я кажу, ходжу, відвідую школи, показую медалі діткам, тому що користь вони вже принесли, коли мені, наприклад, коли їх мені вручили, я отримав це задоволення. Але з користі з того, що вони будуть стояти вдома в углу, воно ніякої користі, на мою думку, вже не принесе. Тому вони в мене стоять така спеціальна сумка, в якій стоять там і диски з записом, як я біг. Хоча зараз це вже не є проблема. Майже у всіх школах є інтернет, і буквально можна
любий час за буквально декілька хвилин вивести все на екран і щось показати. А от медалі я беру з собою, дітки отримують за задоволення, коли вони візьмуть то в руки, то потримають. І тому вони в мене не стоять, вони в мене стоять завжди на поготові, що нам перезвонили, а там проводимо олімпійський урок. Тому що, ви знаєте, ну, не знаєте, я є голова обласного відділення Національного олімпійського комітету у нас в Чернівецькій області. І кажуть, ми кожного тижня у нас є різні заходи, і ми відвідуємо і літні табори, і школи, заклади різні. І проводимо, кажуть, з нашими видатними спортсменами нашого краю, проводимо також зустрічі. І то використовуємо всі ті, я використовую всі свої здобутки, да, для того, щоб діткам показувати. Хоча, як кажуть, хоч один, одна, два, дві дитинки буде, ну, від цього получить якісь, скажуть, поштовх для того, щоб займатися спортом, то я рахую, що це буде вже великий вклад в те, щоб діти наші були здорові. Так, це насправді чудова мотивація. Ну так, я думаю, що так, тому що колись, як я малий, пам'ятаю, як зараз нашої однокласниці, тато, пам'ятаєте, 80-ті роки, і саме через кіс мені йшов, несли олімпійський вогонь. Я пам'ятаю, коли ще ми в третьому класі навчалися, він приходив до нас з тим факелом, в тій формі показувати, знаєте, він також стимулює, надихає на те, щоб дійсно, ну, не люди, я кажу, ну, сам по собі, знаєш, я сильний, я можу, я буду займатися для того, щоб також досягти тої можливості, щоб дати того права, щоб я міг також пронести той олімпійський вогонь. Та так само і зараз ми дітей надихаємо на те, щоб вони займалися спортом, тим більше з цієї ситуації, яка зараз склалася досить складна, то я думаю, що це хоч якийсь, кажуть, вклад того, щоб популяризувати здоровий спосіб життя. Дійсно, такі речі дуже надихають. Йдемо далі. Ми вже говорили трошки про Італію. Знаю, що ти певний час виступав за італійський клуб, вірно? Так, так, так. Ну, мені не один, там було 2-3. Розкажи про клубну систему в Італії і взагалі, якщо можеш, порівняй які ставлення до спорту в Італії і в Україні. Чи ми на шляху до покращення? Ну, на даний момент поки що я не бачу ніякого покращення. Ну, я завдячую тим людям, які, ну, нас, на мою думку, поки що не мають можливості там розвиватися, але вони хоча б зберігають те, що нам залишилося, і вже майже 25 років, буквально так, можна на палець на руці, перерахувати на ній руці, що у нас там таке змінилося, там, ну, Кіровоград перший, там, Манеш у Сумах, який може прийняти там чемпіонат України, так, ну, і зараз Волинь, ну, в Криму, і Волинь зараз дуже приємно, я був на відкритті стадіону, і був у них Волинська область зараз досить з їхнім, є фонд Ігоря Палаці, якщо ми, може, це вже всі, ну, всі в Україні знають, який досить багато вкладає саме своїх коштів, що йому також, я думаю, спасибі, і сказати, що саме популяризує легку атлетику, і ми, ну, я знаю, що в нього в проєкті є такий невеличкий стадіон, круг 250 метрів, всередині футбольна площадка, по віражах волейбол, баскетбол. Круди 50 метрів і роздівалки. І він планує це в кожному районному центрі зробити. Я рахую, що якщо йому це вдасться, я думаю, це йому вдасться, тому що він не розраховує на кошти держави, а розраховує на свої власні. Я думаю, що в нього розрахунок якийсь був. Якщо він це обіцяє, то він це зробить, тому що вже майже 4 стадіони таких є. І в Любішові під білоруською границею зробили круг 400 метрів. Тим більше я там біг майже місяць на день молоді. Там вони проводили перший, там створили спортивний клуб і проводили перше змагання. Я брав участь там символічно також, як я казав, для популяризації, там діток багато було. З нами бігли і маленькі дітки, круг пошани, також я пробіг кілометр. Це, я кажу, це є також правильним. Чим відрізняється саме спортивно, як я там приймав участь, хочу сказати, що в дійсності вони, тим, чим я зараз займаюся, так само італіянські клуби запрошують з інших країн сильних спортсменів. І коли ми приходять, я біг, можна сказати, на таких простих сільських змаганнях, тому що я виступав за, я за простий, там небагато якийсь клуб, він за основному, наші спортсмени там за клуб виступали раніше для того, щоб мати той же документи, пермесо, яке надавало документ, раніше було проблеми з візами, але ми робили це пермесо, це від на проживання, і воно давало нам можливість їздити по всій Європі без візи, коли ми мали це. Тому, в основному, для того, щоб отримати це пермесо, ми повинні були б виступати за якийсь клуб. Але клуб нам давав маленькі кошти, вони забезпечили проживанням, забезпечували цими документами, і
попаралізували, тим самим не попаралізували. Ми коли приїжджали, там вже в клубі, там я біг там 4 рази в рік максимум, я біг за їхній клуб. В їхньому селі, це був аж на Сицилії, за спортклуб катання, там... Але коли ми приходили в сільський стадіон, на стадіоні було 4-5 тисяч людей, які прийшли дивитися, знаєте, цей, ну, не при цим, реклама була. Якщо брати того, що яка реклама і популяризація здорового способу життя в Італії і з іншими країнами, навіть, то, ну, дійсно, якщо можна говорити з нами, то взагалі немає їхнього, тому що там кожному, от я в Тренто, коли я був, за 8 років 2 рази перекладали бігову дорожку. Було там 5-6 років. Сидували буквально 3-4 місяці, ой, 3-4 неділі, 5, нова дорожка, все. Все повністю, нове заказали. Ям для прыжків, висоту, шестом, все нове, бар'єри нові, це все кажу. Це би прийшли, загрузили фуру, би хоч все старе би нам туди забрати, знаєте. А ту дорожку, як можна було добре зрізати, я би взяв з села 5 хлопців, вона б добре її зрізали, її можна було у нас дома постелити. Ну, така думка, знаєте, була. Тому що у них це міняє. У них зовсім інше ставлення, дійсно. У них для, ну що ми говоримо, поки інфраструктури у нас не буде, то важко. Що говорити про загальний розвиток, тому що батьки що хочуть? Ну, диви на дітей, щоб дитина могла прийти в той чи інший спортивний зал, чи той спортивний центр, чи куди, щоб вони могли нормально щоб переодітися, позайматися, прийти помитися і піти назад додому. Це так повинно бути, так, як і за кордоном. Ну, на жаль, у нас з душем, це я коли займався, то я ходив то в кочегарку одну митися, то ще кудись, щоб після тренування, тому що саме основне в тренувальному процесі, що є, це ти побігав, повинен бути гарячий душ, щоб трошки, тому що гарячий холодний душ, чердучий, він відновлює наш організм, знаєте. Це досить, ну, це повинно бути після кожного тренування. Харчування і сон. Це є саме, кажуть, саме основне в цьому. Ну, сон, там, харчування ще можна щось підібрати, можна щось, але інфраструктуру, базу ми не зможемо змінити за такий, ну, за короткий час. Хоча, на, як ми бачимо, такі, як у Луцьку, то і бачимо в Кіровограді, є люди, які зацікавлені, які, я думаю, у нас людей таких багато, які ми могли хоча б на даний момент зробити в кожному обласному центрі такі стадіони, які би могли ну, і тренування робити спортсмени, ну і приймати змагання такого високого рівня. Тим більше, якщо буде така інфраструктура, то вже можна буде популяризувати той чи інший вид спорту, і тим самим буде більше людей займатися ним. Так, і в результаті ми отримуємо більше здорових рекордсменів і рекордсменів, так, і олімпійських чемпіонів, само собою. Як ми бачимо, знаєте, як з тої ситуації, з тої спортивної бази, і в нас, хочу сказати, це також є високий результат, який має досягнення наші спортсмени, дуже високі, так. А представте собі, якщо у нас буде така інфраструктура, би була така, як в Італії, в Німеччині чи в Польщі, то що би у нас тоді творилося, так? Тому у нас, напевно, би третє місце на Олімпійських іграх вже би навіть не хотілося, лише би чемпіони були олімпійські, знаєте. Ну, але що, як маємо, то що маємо. Зрозуміло. Ну, повертаємося до твоєї біографії. Яким чином відбулося у тебе завершення професійної спортивної кар'єри? Ну, вона, як вона, знаєте, вона прийшла поступово, тому що до останнього не хотілося здаватися, хотілося ще тренуватися, бігати, тому що в дійсності, знаєте, досить важко перейти насамперед на зовсім інший спосіб життя, тому що, кажуть, знаєте, в нас в групі завжди існувало, ну, така фраза, що бігати дуже важко. Я куди б не хотів, але дуже важко, так? Але легшої роботи нема. Навіть ми завжди з цим сміялися. І хоча зараз навіть порівнюючи це, тому що в дійсності воно ну, не відчувається і ті проблеми. Тому що ти їж, спиш, бігаєш і більше тебе, ну, живеш має такому, знаєте, має вузькому. Має вузько, так. А вже коли тут, вже має більше і проблем, більше, і відповідальність якась, і робота. Хоча то теж була сильна відповідальність. Але зараз змінилася вона, ну, зовсім іншому, як кажуть, форматі, і більше часу на якісь інші справи є, хоча так, як вони появилися. Ну, не можу сказати, щоб якось, ну, щоб було якесь там все, крапку поклали. Ми доки, кажуть, намалися майже до 2013 року, 2012-го ще, кажуть, щось... рухатись, щось спробувати, але травми не давали, кажуть, далі, тому що, в дійсності, багато років підряд без зупину, і куди б ми не хотіли, навіть треба дивитися в паспорт, і рано чи пізно воно в кожну, я кажу, нема такого, щоб всі спортсмени до 90 років могли показати однаковий результат. Тому, я кажуть, проаналізувавши це все, зрозумів, що на тому фоні, на тому рівні виступати вже не можна, тому вже так, ну і поступово, як кажуть, загасло, знаєте. Як воно засвітилося, так воно і погасло.
От у мене питання щодо реалізації. Певно, що ти обдумував це питання. Як ти взагалі думаєш, чи повністю ти розкрився на доріжці, чи все ж маєш якісь відчуття неповноти? Ну, знаєте, ну, після бою руками нема, що ті кажуть, і щось жаліти, чи ще щось дійсно. І, можливо, якби було, знаєте, хотілося б, мені ні разу не вдалося, так, там, з певну силу, ну, обставин пробігтися. Є декілька таких місць у світі, я кажу, де ближче до екватора, так, і там в дійсності можна показати хороший результат. Так само це є в Італії Рієті. І також в Америці, знаєте, там постійно біжать дуже швидко 10 кілометрів, я не знаю, як то називається місце, але воно десь в травні місці там проводять, і там також близько, там якась така зона, в якій також люди, які біжать, наприклад, в іншому зовсім місці на 10 кілометрів, мінімум на 30 секунд слабше біжать, чим там. Так само в Рієті, знаємо, є багато там рекордів світу, досить хороших, сильних результатів, як і на 800 метрів, на 1500, на 3 кілометри феноменальний, там результат 7.20 Даніеля Комана, який до нього ніхто приблизко не може наблизитися, там більше десь біля 20 років, по-моєму, десь 96-97 рік, коли біг на 7.20, знаєте, і там багато ще інших є, мовно, 2 кілометри в Ельгіружі, ну і як і Рим, і Рієті, там завжди, ну, на 1500 метрів рекорд в Римі на Золотій Лізі. Що досить це. І мені буквально от, завжди було так, хотіло, кажуть, мрія там побігти, але ніяк мені не вдалося на той момент туди заявитися, тому що коли я хотів, не було 1500, а коли було 1500, то вже якось в мене там щось інше появилося справи, тому так і не вдалося там пробігти. Ну, а так хотілося поміняти 3.30, але я і тим задоволений, як пройшла спортивна кар'єра. Зрозуміло, а тепер наше традиційне запитання від бородатого слухача. І він запитує, а чи не було думок пробігти марафон? Хочу сказати, дивіться, я зараз, в мене була думка навіть в цьому році вже пробігти марафон, я буквально півтора місяця вже вийшов на хороший, хороший для, я кажу, для любителя, можна сказати, такий рівень, більш-менш, я вже пробіг по 30-20 кілометрів на тренуванні вже пробіг, щоб десь на осінь підготуватися, щоб пробігти марафон. Але в мене вже майже півтора року, мені не дає спокою, у мене мініск. Я думав, він сам по собі, можливо, затягнеться, але бачу, що він не затягнеться. Треба зробити операцію, я буквально вже півтора місяця не бігаю. Зараз там чекаю домовленості з лікарями і хочу зробити десь буквально 2-3 неділі зробити операцію, щоб його... Ну, вчора навіть я пограв, не грав, що півтора місяця нічого не робив, погравши футбола, чуть-чуть зразу відчув коліно. І, ну, інколи, де, якщо на бік трошки станеш, то не відчуваю біль. Тому я думаю, що мені обов'язково вдасться, як тільки операцію закінчу. Я думаю, що на весну все залежить від результату. Знаєте, марафон давно можна було подолати. Це не є для, розумієте, для спортсмена-професіонала, який все життя пробіг і вже обіг майже три рази навкруг землі. То я думаю, марафон не є проблемою, знаєте, але не хочеться, наприклад, там пробігти там на 2:50, 2:40, хоча б там пробіг там 2:25, хоча б так, як жінки бігають, знаєте. А так просто добігти, то я думаю, що я, ну, з певністю, можна сказати, я так операцію зроблю, і щоб воно мені не давало можливість нормально підготовитися. Я думаю, на наступний рік, на весну, я обов'язково прибіжу. І хочеться якийсь, знаєте, ну, якийсь меткий, ну, марафон пробіг там якийсь там, там нью-йоркський, якийсь лондонський, берлінський, десь заявитися в третій групі любителів, чи як там навіть вони розподіляють, що не професіонали там, і там в районі, там собі казав, на 2:20, 2:30, щоб пробігти. І біг як? Біг це моє життя, і я просто люблю бігати. А чи не було у тебе бажання повернутися і виступати в категорії «Мастерс»? Ну, дивіться, воно бажання є, але це, знаєте, треба забезпечити чимось сім'ю. І зараз з категорії «Мастерс» ми не зможемо забезпечити собі сім'ю. Троє дітей, і самі розумієте, воно складновато трошки. Тому треба займатися тим, від чого треба получати дохід. Тому для того, щоб займатися навіть категорією цього, це потрібно два тренування в день, по-друге, виїзди всі за свої кошти. І тому я не бачу для себе, ну, на даний момент, можливо, з часом появиться більше можливості, то, можливо, я буду виступати. Але на даний момент я, як-то, імію желання, але не імію можливості. Зрозуміло. Ну, побажаємо тобі, щоб у тебе можливості знаходились. Дякую, Анна. Ну, і наші слухачі запитують, а як зараз тренується Іван і як він тримає себе в формі?
Кожен день пробіжки, по 8-10 кілометрів кожен день пробіжки, і плаваю, вхожу на ставок, плаваю. Завжди активний, волейбол, футбол, баскетбол, все, що є, ну, 4-5 разів в тиждень мушу щось відвідати, тому що без цього я не годен, і самі знаєте, що 4-5 днів, наприклад, на кістрамати, що це потім йде вже із ліжок, як організм привик завжди мати навантаження, а тут все, тобі нічого не може, то я не можу стояти на місці. Навіть якщо на відпочинок їхати, 2-3 дня максимум можу, а далі щось треба робити з собою, тому що на місці сидіти дуже важко. І тому завжди стараюся активно проводити своє життя, тим більше займаючись зараз і трошки депутатською діяльністю, постійно і так кожен день в Русі, десь одне інше. Кажуть, завжди є приїжджаємо, то по всій Україні майже їжу, трошки там, кажуть, займаюся всім потрохи. Ну і наше останнє питання перед музичною паузою. Хто є кращим спортивним другом Івана Гешка? Ну, знаєте, я не хочу обід, тому що в мене друзів багато, є спортсменів, якогось виділяти тих чи інших, тому що дійсно життя мене по спорту так звело з досить хорошими і сильними спортсменами. І, можливо, знаєте, я був капітаном збірної команди України з легкої атлетики на протязі багатьох років. Колись мені передав, це був Роман Верстюк, якщо ви пам'ятаєте, так, і потім були такі є. Підвіска. Ну, якось вони такі, я її передав, пам'ятаю, я передав її Наталі Добринській, передав. Ну, зараз вони, по-моєму, в Ольги Солодухі, чи я не знаю, по-моєму, так. Ну, так це. Тому завжди, ну, в мене дуже залишилися хороші, теплі стосунки з усіма тими спортсменами. Тому когось зараз назвати, когось то я рахую, трошки не, ну, буде неправильно. Тому я з усіма спілкуюся і з задоволенням зустрічаюся і проводимо час. Відповідь справжнього політика. Дякую. Ну і зараз ми перериваємося на невеличку музичну паузу. Почуємося за хвилинку. Радіо Спорт. Закохані вчора, сьогодні стомлені, тому я маю рятувати нас від повені. Я не вмію літати, наче птах, та коли стемніє, що турбує нас, проте не розмовляємо, але ми маємо цінувати те, що маємо. Забудь ноти ніжності, заходимо, щоб на душі було тепло. Ми станцюємо на зірках.
І ми повертаємося в студію жорсткої атлетики. І наш сьогоднішній зірковий гість – Іван Гешко. Чемпіон світу з бігу на 1500 метрів. І ми продовжуємо. Років 10 тому в одному з інтерв'ю ти сказав, що зовсім не практикуєш повільний біг, щоб м'язові волокна не звикали до повільної роботи. То що для тебе повільний біг? Ну, повільний біг – це повільний, це в темпі менше, ніж за 4,20 темп на кілометр. Це є повільний біг. Тому що відновлюючий біг йде до 4,20, це у нас тренування, ну, я так тренувався. А все так в середньому по 4 хвилини, а так то по 3.10, по 3.15, по 3.20. Ну, все в залежності від періоду тренувань, коли підготовчий там, чи змагальний. А от я маю ще таку інформацію, читала в інтерв'ю, що ти робив 5 робіт на тиждень і 2 темпові кроси. Бувало таке? Ну, це не бувало, ну, чекайте, 5 і 3, 8. 3 темпових кроси і 5 робіт. Дійсно, це бувало, і, ну, само собою, знаєте, не може результат бути без певного тренування, це моє певне. Знаєте, не є проблема придумати якусь роботу і її зробити, раз чи що. А саме більша проблема, як я казав, як підготуватися до того, щоб цю роботу можна було зробити. І зараз для мене не є, там, наприклад, казати, якийсь секрет, там, нікому не розказав. Я можу вам розказати, які я роботи вже робив, коли я бігав в районі там 3.32-3.33, але ж ви ніколи не, ну, не то, що не дізнаєтесь, ну, можливо, хтось і дізнається, там, колись, можливо, і розкажу, тому що в дійсності у мене є щоденник, з 95-го року щоденник, який я ввів все своє спортивне життя, кожен день, кожне тренування, все є, знаєте, і тому саме цікаво, як до цього підійти. Тому, починаючи, якщо можна там в двох словах розказати, в дійсності, я робив, наприклад, понеділок темповий крос, такий, ну, там, в районі 3.30, там 12 кілометрів, більш вечором робота. Вівторок темповий крос, там по 3.10, по 3.05, 10 кілометрів, вечором відрізки. Середа – один крос, четвер – одна робота жорстка, п'ятниця – темповий крос по 3.10, вечором робота, в суботу ранком крос, і в суботу вечором опять робота, прямо якась там по 1000 метрів або ще. Різні відрізки, по 400, ну, все залежить від періоду, і тому... Чому? 1500 метрів починається за 400 метрів, але як ти за 400 метрів до фінішу, але як ти 1100 вже пробіг, то вже 400 нема кому фінішувати. Тому мені вдавалося таким, як кажуть, робити там, 400-500 метрів фініш і досить на високому рівні. Якщо я останній круг, як я заказав на фіналі гран-при, фінішував 49 секунд, то самі розумієте, що не можна це робити з 3-4 тренувань в тиждень, щоб набрати таку форму і так. Можна було, кажуть, змагатися на такому рівні. І тим більше, що в мене сезон завжди починався з середини травня місяця і до кінця вересня. Тому що фінал гран-прі був завжди у 20-х числах вересня. І ще плюс, після того я ще біг, в мене рекорд також є на милю по шосе. 4.02 я біг в Ньюкаслі, в Англії. Я там перемагав. І в призах був, і перемагав. І тому... Сезон в мене майже до 5 місяців йшов мій сезон, і потім пізніше ще стартували змагання, які започаткували в Чернівцях, Буковинська миля, яка вже пройшла 11 разів, вже в цьому році буде 12 проходити. Зараз це вже є чемпіонат України з бігом на милю по шосе. І тому, як кажуть, робили такі тренування і досить жорсткі. Ну, але це для того, щоб я і зараз це впевнений, що для того, щоб мати, щоб досягти високих результатів, потрібно бігти. Досить жорстко тренуватися. У мене наступне питання, можливо, дещо пов'язано з попередньою відповіддю. Дуже хотілося б почути думку Івана Гешка про темношкірих спортсменів. Чи реально з ними боротися зараз? Якщо так, то як? Бачите, ну, я вже, можна сказати, відповів на це запитання, дійсно, як можна боротися, тільки тренуванням, дуже великою працею і правильним тренуванням, підводкою, і можна з ним боротися спокійно, тому що, аналізуючи деяких спортсменів, як ви сказали, ну, темношкірих, в дійсності, вони, ну, на мою думку, вони мало чим відрізняються, просто вони відрізняються масовістю, так? Тому що, знаєте, легка атлетика досить є... досить важкий вид спорту, само собою, і бігові дистанції, тому, ну, та любі. Для того, щоб досягти якогось результату, не повинен бути не один рік. Тому що, щоб вийти на той чи інший рік, кожен атлет, мені скажете, 8-10 років для того, щоб виконати того ж майстра спорту міжнародного класу, чи ще щось в інших видах якогось спорту, там десь там можна, там десь технічних, де відіграє людський фактор, так? То там можна щось, кажуть, раніше це все зробити. А у нас такого, бачите, у нас немає. І
темношкірі, якщо ми брати там 800 метрів, 1500, більше зараз бачимо і американці на 5, і на 10 метрів, і призорі Олімпійських ігор стають. Темношкірі, в них саме основне, чому вони масово так займаються, і це є бідність їхньої країни. І ми знаємо, я був певний період, я жив з ними. Менеджер на одній квартирі жив, знаєте, як кажуть, і багато з ними спілкувався. У них зарплата в місяць там по 10 доларів. У них в сім'ях нема що їсти, нема що діти, нема що брати, знаєте. І це спорт, і, зокрема, легка атлетика, щоб ми не говорили, це, напевно, є самий дешевий і самий економний вид спорту, тому що навіть для здорового способу життя цей самий дешевий і самий економний, тому що купив кросовки, костюм, ти з квартири вибіг, а 15 минут в одну сторону пробіг, 15 минут додому, ти вже півгодини побіг, тобі вже більше нічого не треба. Ну, це саме цим економ, тому що зали вони потребують більшого затрату часу. На основному це, як, можливо, не так затрата в коштах, як саме ми економимо цей час. Тому що на даний момент ми живемо в такий час, та, то, напевно, вже всі так говорять в той чи інший період часу, коли вони живуть, що часу мало залишається для спорту. Так? І тому кенійські спортсмени, ми беремо, у них чемпіонат Кенії, у них на крос стартує 800 чоловік, розумієте? І тому оця масовість, вона вже потім виливається в те, що вони всі в Європі, всі в Америці, їх різні гран-при чи ще щось, їх заявляють по 60-70% саме на середній і довгій дистанції заявляються саме вони. Зрозуміло. Ну, від справ темношкірих атлетів перейдемо до справ нашого спорту. Є спортивний клуб Івана Гешка. Розкажи детальніше нашим слухачам, що це таке і для чого ти його створив? Ну, спортивний клуб Гешка, він був створений, виникла ідея, знаєте, у нас в Кіцмані, де я проживаю, в 2005 році був розформірований корпус і інтернат. Був простий інтернат, як раніше пам'ятаєте, що в Радянському Союзі він був, залишився. Інтернат для дітей малозабезпечених, для багатодітних, які там не получалося, бо десь в селах ще не було шкіл, там важко добиратись, і був такий інтернат. І коли його розформували, там одне приміщення навчальний корпус забрали під ліцей, інше приміщення там забрали під адміністративні якісь кабінети. Ну і спальний корпус один, туди виникла в мене така ідея, щоб створити саме такий міні-невеличкий такий спортивний інтернат, який типовий є в Білій Церкві в Терезіно, якщо знаєте, там, який виховав також багато хороших спортсменів, зокрема є Дмитро Барановський, який є рекордсменом України з бігу на марафонський біг. Це мій, кажуть, ми з ним. От ми з юніорського бігу, ми майже кожен рік на всі змагання, починаючи чемпіонати Європи, світу, чемпіонати Європи, світу, Олімпіади, ми з ним їздили на всі ці змагання. Ну і виникла ідея створити саме на спортивний клуб і на цьому, як кажуть, і на цьому інтернаті. На даний момент вже зараз трошки в мене більше часу появилося, щоб з ними займатися. Існує багато бюрократичних проблем саме з місцевою владою, з місцевими депутатами, які там зараз як вони нам надали, ми сплачувалися. Якщо представляєте, це є безприбуткова організація для популяризації. Ми платимо за той клуб аренду, платимо комунальні послуги. І зараз там вони вже хочуть нам, наприклад, 7 років, вони нам не хочуть затвердити. Ми вже не говоримо ні про які кошторис, тому що ми дійсно там багато, там помінено 50 вікон. Зроблений фасад на трьохповерховому приміщенні, там всередині один поверх зроблений ремонт. Там планувалося ізначально, і зараз є в планах. Як кажуть, ми це будемо добиватися, тому що ми хотіли один поверх робити легку атлетику на чоловік 30 і на чоловік 40 футбол. Тому що воно так грає, я рахую, досить гарно на цьому фоні вийшло. Це воно виходить на, як кажуть, тут міська рада, тут спальний корпус і зразу ліс іде. І для тренування, і тим більше як я особисто знаю, там є в лісі траси, які потрібно бігти і по рівному, і по горбам, і стадіон 300 метрів від цього. Все, як кажуть, воно все вкупі і досить гарно могло б, я думаю, що я впевнений, тому що воно вийшло. Тому що зараз залишилося тільки такі формальності, щоб то, там деякі депутати, які некомпетентні в тих чи інших питаннях, там висказують різні такі там припущення, що ой, заберуть то приміщення, хто забере. Але коли їм об'ясняю, кажу, що це приміщення є освітянське, воно належить районній раді. І не можна продати, вони бачили, не можна продати освітянські заклади, приміщення, вони не продаються, на них наложено табу, чи не можна його продати. Ну, але зараз ми вже і спілкуємося, то я думаю, що ми дійдемо до того, щоб і хочеться спільний проект, тому що не можу я на одних спонсорах витягнути такий великий проект. Я можу його
запустити. Але я проживання можу забезпечити, але харчування постійне, регулярне, я не можу забезпечити самі. Тому що сьогодні у спонсора справи йдуть добре, він сьогодні нате вам гроші. Завтра нема, все нема. Я дітей зараз візьму, у них є тут і навчальний процес, там в технікум допомагаємо дітям з села. Тому що ми знаємо, спортом основному займається хто? Діти з бідних сімей. Тому що, це, як я казав вже раніше, це досить важка і напружена праця. І тому зараз ми на такому етапі, що спілкуємося і робимо. Я думаю, що ми знайдемо спільну мову з місцем. Знаєте, чомусь у мене так, якось можна сказати, з певністю, але з такою думкою, що комусь іншому обласному центрі, комусь районі мені легше було би працювати, наприклад, і щось зробити, чим в себе вдома, знаєте. Щось так складається. Як кажуть, маємо те, що маємо, але знаєте, є можливості багато куди виїхати, і що це все лишити і забути за це все. Але не хочеться, хочеться жити тут. Тому році я був в Канаді, у мене брат в Канаді живе, так хотілося від цього залишати. Кажу, ні, я хочу жити тут, я хочу тут, як кажуть, розвиватися і зробити для спортсменів, для людей, як кажуть, добро, зробити таку. В плані цього це саме спортивного клубу і спортивного такого міні-інтернату. Так, благородна у тебе мета. А от питання, у тебе трійко діток. У так. Когось з них ти бачиш завдатки майбутнього олімпійського чемпіона? Чи, можливо, всі троє безумовно будуть олімпійськими чемпіонами? На мою думку, багато людей може бути. Це, не кажуть, треба, щоб співпали всі зірки. Тому зараз ще щось бачити дуже складно. Насамперед, вони повинні зараз багато грати. Вони в мене майже весь час проводять на вулиці. Літо, і це я стараюся якомога більше. Знаєте, мені зараз досить сподобалося там Норвегія чи Фінляндія, шкільна програма, яка є, так? То там якось програма, що кожна перерва в школі діти повинні проводити на вулиці. Кожна. Це показували по телебаченню, навіть показували і в інтернеті. Я бачив, що в дійсності це мені дуже сильно сподобалося. Не так, як нас закриють з 9 і до 4 години діти в школі. Повинні, навіть трошки відходжу від теми. На мою думку, повинні трошки щось змінити. Я коли навчався в школі, ми, по-перше, ми вчилися 6 днів. Можливо, ви не пам'ятаєте цього взаємно. 96-й рік я вчився останні 6 днів. Після 97-го вже було 5-днівочка. У мене два рази в тиждень я був до 15-3 чи без 10-3. 6 уроків закінчувалося. Все, там 3 рази по 5, один раз 4 уроки. У мене було куча часу займатися спортом, туди, якщо ми беремо. Тоді і діти були набагато здоровіші. У мене буквально звільнені з фізкультури в класі були, які не могли там двоє-троє людей. Все, а то всі інші могли здавати. В 11 класі ми здавали 3 кілометри, всі здавали. Перед тим, як допустити нас до основних екзаменів, першим ділом ми здавали фізкультуру. І потім вже ми здавали інші екзамени. Серед діток, то вже когось визначити, поки що вони всі, старшому 8 років, меншому, середньому 6, і самому меншому зараз буквально через 2 числа на Іллі буде 2 рочки, тому що поменшому за цей. А старші в мене грають і з м'ячом ганяють, і по вулиці, по декілька кругів на стадіоні мотають, приходять на цей. Але зараз ще щось кажуть ще зарано, тому що так, зокрема, і для легкоатлетики до 13 років треба гратися. Багато гратися, брати участь у біленькій ігровій формі змагання, так як, там гімнастика чи боротьба, там ці інші, які потребують там великий теніс, вони потребують там з 5 рочків, тому що там як поставити техніку, так воно і буде. А в легкій атлетиці не пізно і 20 років займатися, знаєте. Тому зараз якби знайшлася одна така людина і сказала, ти будеш олімпійським чемпіоном, ти будеш призером, ти наче ви займатися, а ви 40 мільйонів сидіти, ви вже ніхто не будете. Знаєте, це ніхто не може сказати. Нас повинна бути велика. Вся армія, вони будуть бути спортсмени, і чим більше їх буде, тим більше буде більший відбір і буде більше спортсменів. Це хороший план. З масовим спортом все зрозуміло. Як щодо професійних спортсменів і тренерської роботи? Ти тренуєш чи якось допомагаєш професійним атлетам так, зараз? Так. Я треную, я сам є тренером, це основне моє місце роботи, це тренер школи вищої спортивної майстерності у нас в Кіцмені. У нас є група спортсмени, які проживають у нас, молоді. Зараз також на 1 вересня є можливість допомогти їм навчанні. Це у нас кіцменський радгосптехнікум, який у нас є. І вони після 9 класу, ми їм забезпечуємо проживанням і часткове харчування у спортклубі, і також тренувальним процесом. Так що і в групі спортсменів ми також працюємо разом і з моїм тренером. І як кажуть, деякі досягнення, такі там є і призери України по юніорах, по молодіжному,
по молодіжних змаганнях. Ну, і так кажуть, знаєте, якби мені сказали, що, от, як я казав вже, ось цей буде займатися, тому завжди повинен бути відбір, і рано чи пізно все одно вистрілить хтось, і тим більше, маючи вже цю технологію, кажуть, як тренувати для того, щоб досягти високого результату. Якщо ти зробиш ту роботу, то обов'язково результат покажеш. Зовсім нещодавно в засобах масової інформації пройшло таке, що чернівецьким олімпійцям виділені додаткові кошти. Зізнавайся, це твоя робота. Так, ми дійсно на виконкомі олімпійського відділення. Ми прийняли було рішення звернутися з листом до міської ради, зокрема до міського голови, до виконкому міської ради. Я також був саме коли було наше питання на виконкомі, я був тоді на. Я прийшов, я виступив, я доповів, які в нас були. У нас було 5 олімпійців, один паралімпієць, які були в списках кандидатами до олімпійських ігор. І я запропонував, там були два варіанти, щоб виділити всіх по 20 тисяч кандидатам, тому що ті чи інші, вони були затратні механізми, вони були, готовились. І два варіанти. Або тим, які вже попали. Ну, я дуже задоволений тим, що саме прийняли рішення дати всім по 20 тисяч, тому що було рішення виділити 120 тисяч, а там вже я кажу, добре, що дали всім по 20 тисяч, і я рахую, що це також досягне. Також понеділок я маю також піти ще до губернатора з зверненням, з листом, щоб зараз вже нашим олімпійцям, які попали, у нас попало 3 спортсмена на олімпійські ігри від нашої області, щоб також там традиційно, колись і мені, там допомогли, щоб дали там по 50 тисяч нашим спортсменам до Олімпійських ігор, і також запропонувати їм, щоб вони зробили заохочувальні якісь суми саме від обласної ради, від обласної адміністрації, там, від міської ради для спортсменів, які завоюють, якщо завоюють там медалі, така чи інша сума. Ну і само собою будемо старатися те, щоб вислів спільними зусиллями, знаєте, які є такі традиції в інших областях і в нашій області, щоб дати квартири нашим олімпійцям. Зрозуміло. А можеш прорекламувати олімпійців з Чернівецької області? Ти їх всіх знаєш? Ну, я вже само собою. Наталка Лупу, це вже в неї буде другі Олімпійські ігри, вона чемпіонка Європи, призерка чемпіонату світу з бігу на 800 метрів. Руслана Цехоцька, це їй буде перші Олімпійські ігри. В минулих Олімпійських іграх вона виступає в потрійному стрибку. Потрійний стрибок. В цьому році вона в тому році мала олімпійський норматив, але на чемпіонаті України посіла була тоді четверте місце. Дуже жорстка конкуренція була. Було ж там майже 5 чоловік мали олімпійський норматив, і буквально посіла, на превеликий жаль, тоді четверте місце, не змогла попасти. І ми дуже раді, ми слідкували, коли вона посіла перше місце на чемпіонаті України. Так, в цьому році. І ми знаємо, що Ольга Солодуха була звільнена від чемпіонату України, там буквально двоє спортсменів, Ольга Солодуха і Богдан Бондаренко, коли ми були на засіданні Федерації легкої атлетики, то Ігор Євгенійович Гуцул сказав, що їх двоє, враховуючи їхні досягнення, і вони звільнили їх від чемпіонату України. І тому я знав, що треба буде посідати обов'язково перше або друге місце для того, щоб забезпечити собі участь в Олімпійських іграх. Це досить, кажуть, була приємна новина, і я дуже радий за нього, що накінець-то вдалося попасти. Ну і Лідія Січенікова, це також і чемпіонки, вона була чемпіонкою світу і Європи у командних стрільбі з луку в команді, так? І зараз вона також є одним з лідерів збірної команди України з стрільби з лука. Сьогодні ми вже були, також їх проважали з ФСТ, вона є динамівкою. І ми сьогодні вже її проважали на Олімпійські ігри, вечором будемо проважати на Софіївській площі також, знаєте. І це от наші троє спортсменів, які будуть представляти Буковину на Олімпійських іграх. Ну і зараз у тебе є чудова можливість передати їм вітання, побажання і взагалі усій нашій олімпійській національній збірній на Ріо. Ну, насамперед, хочеться побажати, щоб вони виїхали, там позмагалися, щоб не було травм, щоб вони показали свої найкращі результати. Тому що в дійсності, знаєте, я рахую, що
знаєте, я кажу, девіз Олімпійських ігор – головне не перемога, а участь. Вони вже перемогли, я рахую, тому що вони попали, в дійсності, знаючи історію спортсменів тих, які досягали високих результатів і не змогли попасти на Олімпійські ігри. І ми знаємо, що вчора навіть проходила, наприклад, такий приклад, що етап брильянтової ліги, і коли на 110 з бар'єрами спортсменка показує рекорд, встановлює новий рекорд світу, тим самим не попадаючи на Олімпійські ігри, тому що на чемпіонаті Америки вона посідає тільки 6-те місце. Знаєте? Тому вони вже є переможцями. Ну і хочеться, щоб вони також їхні наступні, тому що це є їхня була, напевно, мрія попасти на Олімпійські ігри, а тепер їх наступна мрія – це завоювати медалі. Тому я побажаю їм, щоб вони завоювали багато медалей. Наша країна, щоб вони славили нашу країну. Ну і я само собою, вони отримують від цього задоволення, визнання. Ну і всього-всього найкращого. Ну і побажаю миру нашій країні. Це на даний момент, напевно, є самим актуальним питанням для нашої України. Прекрасні слова від Івана Гешко. І я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був Іван Гешко, чемпіон світу та Європи на 1500 метрів, рекордсмен України на 1500 метрів та одну милю. Дуже дякую за... Дякуємо таку... дуже за цікаві відповіді. Дякую вам і всього найкращого. Так, почуємося за тиждень. Почуємось. Дякую. Спорт на одній волні. Радіо Спорт.